Сьогодні на подвір'ї станції швидкої допомоги проходила нетрадиційна презентація. Її розгорнули у салоні реанімобіля АМКР. Це підприємство у разі гострих потреб, що пов'язані з епідситуацією, готове надати місту і працівникам екстреної медицини свій рухомий склад. Це транспорт в случае необходимости будет комплектоваться именно нашими медработниками. Водитель и транспортное средство будет Арселора. И таким образом сможем задействовать на обслуживание населения. Іменно в тих случаях, які говорили епідемічної ситуації. Наразі у штаті Криворізької швидкої допомоги 8 реанімаційних бригад. Медики цього фаху, як ніхто інший, знають, якою має бути спецтехніка та яке оснащення необхідне. Прежде всего, это кислород, кислородные баллоны, как стационарные, так и переносные. То есть мы можем оказать помощь и непосредственно на улице, в общественных местах. Что было еще самое главное, это электрокардиограф, дефибриллятор, воротники шанса. Мы со всей аппаратурой знакомы, все у нас на оснащении есть. Для нас не составило никакого удивления и труда работать с этой аппаратурой. У ці дні медики швидкої здійснюють до 400 виїздів на добу. Викликів з приводу ГРВІ – лише незначна частина. Фахівці переконані, тримати епідситуацію в місті під контролем допомагають строгі карантинні заходи. Нет росту інфіцирування. Це немаловажна тема. Уменшились контакти в містах масового скоплення людей. Ограничення йде по варіанту контакту і в транспорті. Тому це свою немаловажну роль зіграла. Щодобово по місту та прилеглих районах працюють на сьогодні 60 бригад швидкої допомоги. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.